Раєм засіваєм, з новим роком всіх вітаєм. В новім році нові мрії, нове щастя та надії. Щоб щасливо вам жилося, щоб задумане збулося, щоб не нило, не боліло і ніколи не хворіли, щоб як маки ви цвіли, та й 100 років прожили, щоб родило щедро нива і сім'я була щаслива, щоб ви хліб у хаті мали і спокійно діти спали. Будьте добрі та здорові, побажаю вам любові, світла й радості багато, щоб життя було як свято. У сьогоднішньому святі Коляди взяли участь Народний хор Вознесіння, керівник Любов Мурин. Дитячий ансамбль гітаристів, керівник Ігор Войтович. Народний вокальний ансамбль Пори року, керівник Ірина Весна. Народний вокальний ансамбль «Любисток» Народного дому села Ясенівці. Керівник Леся Бойко. Хор церкви Миколая Чернецького. Керівник Лілія Купин. Вокальний ансамбль «Колорит» Центрального дитячого та юнацької творчості. Керівник Неля Мельник. Чоловічий вокальний ансамбль «Ретро», керівник Михайло Стречик. Солістка районного народного дому Юлія Лоєк. Народний вокальний ансамбль «Древо», керівник Ольга Чепелюк. Народна хорова капела «Опілля», керівник Михайло Полюбаш. Для вас концертну програму вели Тетяна Вітка та Семен Нечвик. А наше свято Коляди не закінчується. Воно продовжується вулицями нашого міста. І розпочнеться воно коло Риму католицького храму. Дякуємо! Христос!